Взагалі-то я пишу ліври, а зараз я хочу останнім часом, останні 2 роки пишу прозу, я хочу зачитати. Остання книжка – це така собі поезія в прозі «Сни метелика». Я вибрала вірш про вогонь. Він написаний раніше, але він як ніколи актуальний, бо тут запалені свічки, на Майдані палають шини, але поки ми живі, ми ще можемо щось змінити і ми ще можемо діяти. Я – вогник на вітрі, що може згаснути, а поки – світло Всесвіту. Я свіжий вітер зніс звідки. Мене нема, коли тиша. Я є, коли полум'я свічки колихає вітер. І ще один молитва в порожньому храмі. Летять імена в небо, дивується Господь, що голосів людей не чути, лиш його молитва. Та імена летять у небо, кличуть ангелів.